На Сумщині стартувала осіння лісокультурна кампанія. У північних філіях державного підприємства «Ліси України» планують висадити більше 4,5 мільйонів сіянців. Черговий етап висадки дерев буде проводитися згідно з програмою президента «Зелена країна», яка передбачає збільшення площі лісів на 1 мільйон гектарів. В Сумській області програма виконується, вона вже продовжується на протязі 2 роки. В цьому році ми по північному лісовому офісу повинні висадити 15 мільйонів штук саджанців, по Сумській області 7,5 мільйонів. Фактично це вже якраз завершення цьогорічної програми. Компанія проходить по всій території Сумської області, адже планове ведення лісогосподарської діяльності і проведення суцільних зрубів фактично воно рівномірно по всій території області. Ми сьогодні знаходимося там на Бединській громаді, але лісівники сьогодні проводять посадку лісу, наприклад, і в Ямпільській громаді, хоча там сьогодні дуже складно, адже йдуть військові дії. Йдуть сьогодні посадка там у Шосницькій громаді, у Краснопільській, так що по всій області робота вже сьогодні розпочата. Оптимальними термінами висадки лісу є весна та осінь. Під час кампанії активно застосовують сіянці з закритою кореневою системою, які мають значно вищий приріст, швидше розвиваються, що скорочує витрати на догляд за насадженнями в період їх активного росту. Ми знаходимося в Великому Старобському лісничості, квартал 16. Відтворюємо ліси на лісосік, яка була зрубана в цьому році. Площа лісосіки 1,5 гектаря. Головна порода сосна звичайна, суміжна, дуб черешчатий. Садимо сіянці закритою кореневою системою за допомогою фінського меча, який зберігає кореневу систему, не пошкоджує її і таким чином сіянець набагато себе краще почуває, якщо ми раніше садили під меч Колесова, коренева система, як не старайся, але вона пошкоджувалася, а зараз вона компактна, ціла і приживлюємось, надіємось, буде набагато краще. Технологія досить нова, років 3-4 назад було запроваджено, щоб вирощувати сіянці закритою кореневою системою. На нашій філії створюється лісонасіннєвий комплекс. Кінечна ціль – 3,5 мільйона сіянців у рік. До озеленення Сумщини разом зі своєю командою долучився і очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Фахівці лісгоспу ознайомили із правилами садіння лісу під фінський меч, на особистому прикладі показали техніку висадки саджанців. Весь посадковий матеріал виключно власний – Лебединського лісгоспу. В цей осінні дні виконуємо для того, щоб наша земля була зеленою, красивою і для нашого майбутнього суспільства, для нашої молоді, яка сьогодні ще молода, така як ви, через певний час приїдете і побачите, які ці маленькі сьогоднішні дерева будуть такими потужними, як от навколо нас. Це 30, 40, 50 років цим деревам. І це теж перемога над тим, що цей ліс використовувався для фортифікаційних споруд. Виключно для фортифікаційних споруд. Сьогодні ми вже відновлюємо. Так же буде відновлюватися наша країна. Я впевнений, так же завзято, як сьогодні моя команда військової адміністрації обласної вийшла сюди попрацювати, того, щоб наше довкілля відновити. А ще є інша дуже приємна справа – це люба праця, вона об'єднує колективи. Любі труднощі, вони об'єднують колективи. Ми приймаємо певні рішення у себе в своїх офісах. А тут ми просто завзято, ви бачите, як наші ці групи, які наші працівники розбились, дуже потужно, виробничо виконують план і перевиконують план. Зараз вже пішли на нові рядки для того, щоб повністю цю дільницю засадити молодим лісом.
За час розв'язаної Росією повномасштабної війни в Україні пошкоджені понад 3 мільйони гектарів зелених насаджень. В лісових господарствах прикордонної Сумщини збитки від ворожих прильотів значні. Для сумчан не новина, тому що 656 кілометрів границі проходить по території Сумської області. І фактично 20-кілометрова зона, наші лісові насадження примикають до цієї границі із росіянами. І там кожного дня бувають обстріли, і це ускладнює дуже нашу роботу. Адже тільки вчора, наприклад, була розбомблена контора Сиренобудського лісгоспу, розрушена адміністративна будівля, готельний комплекс, автогараж, пошкоджені автомобілі. Ми вимушені закрити фактично роботу на цьому підприємстві, перевели його в СВІСУ, там у Свецький лісгосп, але робота продовжується. Дуже складно у Глухівській громаді, там Шалегіно постійно під обстрілом, там Шалегінське лісництво. На півдні Великописарське лісництво, обмежена робота. По Білопіллю, ви знаєте, без кінця йдуть обстріли. Це затруднює. Фактично 30% сьогодні нашого лісового фонду обмежена можливість виконувати лісогосподарські роботи. Чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть довкіллю, і тим більше наслідків ми матимемо в майбутньому. Саме тому вже зараз на рівні держави напрацьовані відповідні екопроєкти, які передбачають залучення якомога більшої кількості українців до спільної справи – відновлення лісового фонду країни. За період осінньої лісокультурної кампанії, яка триватиме до заморозків, північним лісовим офісом на Сумщині планується відновити ліси на площі у 150 гектар.